Про цих словацьких дітей говорила ціла Великобританія. BBC Sky News – це було головною новиною дня. Соціалка в Роттергемі з'ясувала, що прийомні батьки трьох словацьких дітей є члени партії UKIP – парламентської партії популістів, які пропихають вихід Британії з Євросоюзу. Головним чином – з причини припливу великої кількості емігрантів з Східної Європи, і дітей в них забрала. Якщо б ми це передбачили, то ми ніколи б їм дітей не дали. Однак випадок в парламенті спричинив такий політичний скандал, про який говориться як про найбільший за останній рік. Соціалка видає дивне рішення. Це лише доказує, наскільки збоченою є ціла система усиновлення дітей без згоди батьків. Ми вимагаємо негайне розслідування цілого випадку. Ми в Роттергемі знайшли батьків дітей. Вони нам погрожують, якщо я це оприлюдню, говорить батько. Незважаючи на це, він погодився на розмову, двічі змінив місце і час, а потім розповів. Що ми в телебаченні, в англійських мас-медіа, новинах, про це знає майже цілий світ, я був дуже здивований. Чи хтось погрожував вам, що вас вб'є? Так, імена не буду називати. Боюся за моє життя, боюся за своїх дітей, боюся за свою дружину. Чи маєте страх за життя з боку соціалки? Так, маю. Знаю, з ким маю справу. Сім'ї членів UKIP, моряка і вчительки в садочку, від середини вересня було четверо дітей. Прийомні батьки, однак, одного з них повернули зі словами, що нібито не кероване, але в кінці втратили і інших трьох. Чи у вас складається враження, що ваша справа є расистська? Я б сказав, що так, і це теж. Дві сестри і їх брат цю хвилю є розділені до двох прийомних сімей. І згідно нових інформацій зі суду, в кінці грудня батьки, які постійно хочуть назад своїх словацьких дітей, будуть змушені пройти серією безконечних характеристик, і вирок цим може відтягнутися на декілька років. Словаччина допомагає нашим громадянам, але втрутитися не можемо, тому що наші словацькі громадяни не хочуть або не мають куди в Словаччині повернутися. Мартін Кирпач, телеканал Йой.